Дозволили відновити роботу і базам відпочинку та санаторіям. Представники туристичної галузі зізнаються, вони чекали на послаблення і вони готові приймати відвідувачів. Як підготувались до відкриття і чи готові працювати бази відпочинку за новими правилами, розкажуть кореспонденти «П'ятого». Одеська база відпочинку «Зелений кампус» працює цілий рік, але на час карантину довелося закритися. За цей період втратили чимало грошей, скажеться директорка закладу Вікторія Степанова. Ми вже з'їли все, що заробили в минулому році. До відновлення роботи готувалися ретельно, але у перший день після відкриття до них завітала лише одна пара. Хоча база відпочинку була готова прийняти 120 гостей. К сожалению, у нас тільки одна пара приїхала, і то тільки на одні сутки по ділам. Поки що ми чекаємо посетити. С распростертыми объятиями. Ну, по отзывам, поехали сюда, все. За 5 минут зашли, посмотрели, все понравилось. Прекрасне місце. Попит зменшився щонайменше на 15%, порахували на базі відпочинку. У цей період минулого року у них було заброньовано 80% місць на другу половину літа, а нині лише трохи більше половини. Люди відмовляються вже від заброньованих номерів в зв'язку з, опять же, з коронавірусом, тому що вони не можуть прилетіти, приїхати. Много у нас відмов іностранців, які не можуть приїхати, і які вже були заброньовані номера. Ну, в цьому році ми рассчитываем на наших туристов, которые, опять же, не поедут за границу, а поедут к нам. Поки ситуацию рятуют місцеві, які засиділися вдома на карантині. Ну, на свежем воздухе все-таки лучше, чем помещение, поэтому я думаю, что здесь риск все-таки будет минимальный. У Херсонській області також готуються зустріти туристів. Тут, окрім традиційного морського відпочинку, роблять ставку на зелений туризм. Історико-розважальний комплекс «Зелені хутори Таврії» вже підготував для гостей тури вихідного дня. Зараз ви можете побачити. Действительно, величие этого озера, где встречает вас множество краснокнижных, белоснежных лилий. Туристов тут зацікавлять краєвидами и корисними местными смаколиками. Санталина, вот оно растет, отсюда прямо сорвано. Для відпочинку пропонують сучасні готелі, а для любителів національних традицій підготували ліжка в українських хатах. Тут спали батько з матір'ю. Отут спали старшенькі діти, а на лежанки спали менші діти. Вечором там робимо етновечір. З Івановки приїжджає група наших дівчат в українській одежі. І вечором біля костра танці, дівчата запалюють туристів, підривають їх, ну, як ми вміємо. Для любителів активного відпочинку підготували місця для риболовлі, катання на човнах та навчання ремеслам. Минулого літа Херсонщину відвідали понад 4 мільйони туристів. Місцева влада розраховує, цей сезон буде не гіршим. Ми чекаємо не меншу кількість туристів. Це пов'язано ще й з тим, що більшість країн, які є традиційними для відпочинку, вони залишаються закритими для міжнародних туристів. А для нас це ті можливості, які ми маємо продемонструвати внутрішнім туристам. Представники туристичної галузі обіцяють сервіс не гірше, ніж у Європі, за менші гроші. Ольга Дунська, Тетяна Савуля, Сергій Іщенко, 5 канал.